ми зараз доєднаємо до нашого етеру Йосифа Зісельса. Він громадський діяч, дисидент. Пане Йосифе, дуже дякую, що ви знайшли час і що ви сьогодні з нами в етері. Добрий день. Якщо ми говоримо про от таку, знаєте, загальносвітову пам'ять, про пам'ять світу, про і різні країни, які повинні розуміти всю ту ціну величезну, яку заплатили люди ні за що, розстріляні діти, мільйони людей. Сьогодні ви бачите, що все-таки люди розуміють, вони чують правду, вони хочуть знати правду, і ось ці такі, отака пропаганда, вона набагато слабша сьогодні. Ну, це не просте питання, бо воно глобальне, світ великий, і ми в ньому бачимо деякі процеси, які нам підказують, що уроки Голокосту, уроки Другої світової війни ще не досить добре вивчені. Тому я не став би заспокоюватися на тому, що було досягнуто Україною на цьому шляху, а дійсно було зроблено багато, бо ми країна, в якої вже 25 років проходять дуже масово уроки Голокосту, і цим займається Український центр вивчення історії Голокосту, директор цього центру доктор Анатолій Подольський. Займається центр у Дніпрі також цією роботою. Питання в тому, що держава мало цьому приділяє увагу, вона не заважає громадянському суспільству. Основним чинником цього процесу знань про Голокост все ж таки є громадянське суспільство, бо в шкільному курсі історії нема часу майже для того, щоб викласти всі обставини основні цієї події. Тепер треба ж все ж таки розуміти, що в сучасному світі є багато режимів, є країни, які очолені авторитарними лідерами, і ці країни прагнуть знову до переділу світу, як Російська Федерація. І останні події, які були в Казахстані, показують дуже потужні порушення прав людини, коли стріляли в НАТО, коли не зрозуміло, кого вбили, чи це мародер був, чи це просто протестувальники проти свавілля влади були. І це показує нам, що порушення прав людини, які приводять до таких трагедій з часом, вони досі актуальні, і треба їх вивчати, і треба боротися з такими порушеннями і сьогодні. Якщо ми говоримо про, знаєте, країн світу лідерів, так, умовно там, та ж Америка, Європейський Союз, у протидії оцим диктаторам, вони розуміють насправді весь масштаб ось цієї проблеми, що це потрібно робити всім разом. Ви бачите сьогодні цю солідарність в цьому? Солідарність є, але вона дуже умовна і, на мій погляд, недостатня. Ми зараз це бачимо в тих подіях, які розгортаються навколо України. Російська Федерація хоче втілити свої параноїдальні думки про відновлення Совєтського Союзу, того простору, який був під контролем комуністів і в основному росіян колись. І вони хочуть це повернути. І це пов'язано також з загрозами і про порушення прав людини, і до життя, і здоров'я багатьох людей в різних країнах світу. І ми бачимо, що сьогодні колективний Захід хоч і розуміє певні проблеми, але недостатньо, бо вони не так рішуче діють, як цього потребує не тільки Україна. Україна так чи інакше захистить себе. Вона вміє вже це робити, звичайно, з допомогою інших. Але Захід не розуміє, що Україна зараз стоїть в обороні всього західного світу. Так, не тільки за себе, а на межі. Загрозам Російської Федерації. Ну, ми не мріяли про те, щоб стояти за весь світ, але так сталося, що ми змушені опиратися російській агресії. Захищає не тільки нас, захищає і всю Європу. Абсолютно точно. Тому сусідів не вибирають, знаєте, пане Йосифе. Так в нас історично склалось. Я дуже дякую, що ви знайшли час, доєдналися в цей день до нашого етеру. Йосиф Зісельс, громадський діяч, дисидент, був з нами наживо.